Не справжній, а навчальний. Цей вибух був необхідний для запобігання утворення льодового затору. На Південному Бузі – тренування надзвичайників краю. Вчаться, як діяти під час льодоходу та повені. Такий тренінг організовують щорічно, каже начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Під час проведення навчань відпрацьовувалися такі питання, як розчищення русла річки для запобігання заторам і зажорам льоду. Далі відпрацьовували питання укріплення берегової лінії мішками з піском для того, щоб тала вода не розходилася у пойму річки. А ще відпрацьовували і різні способи порятунку людей на кризі. Як самостійно дістати з льодового полону, навчали усіх охочих. За словами заступника начальника групи водолазно-рятувальних робіт Олександра Борисенка, минулоріч на водоймах області врятували 17 краян. Завдання саме по пошуку, підняттю, рятуванню людей в нас відбувається досить часто. Так як ми врятували за минулий рік, група водолазно-рятувальних робіт врятувала 17 людей. А під час льодоходу та повені нещасних випадків не зафіксовано. Така статистика за останні 5 років, повідомляє начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Це не дає нам права не бути готовим до тих чи інших випадків реагування на такі надзвичайні ситуації. На території Хмельницької області знаходиться більше 2000 водойм, і річок, і озер, і каскадів озер, які при неправильному балансу утриманні цих водойм, неправильному спуску води, можуть утворитися до того, що навесні під час великих талих вод можуть утворюватися такі заторні явища. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.